Шановні лосичани, лосичани, наші гості, у нас сьогодні величне родинне свято – День села. Тож нехай у кожному домі, у кожній родині, у кожному серці панує святковий настрій, мир і злагода. У нас, як і в кожному українському селі, сьогодні немало проблем. Не все можна вирішити дуже швидко, як би хотілося кожному із нас. Тому щиро бажаю вам бути активними творцями добробуту нашого села, нашої громади. Гуртуймося і далі навколо спільної ідеї творити добро під мирним небом нашої батьківщини, щоб ми не шукали один одному заздрості, а примножували наші здобутки на радість дітям і онукам. Здоров'я вам, добра і любові, та й буде хліб і до хліба на кожному столі, а Господні ласки і благодать нехай будуть щоденною заохотою до гарних справ і клопотів кожному мешканцю нашого мальовничого села. Я сьогодні низько кланяюся усім, хто долучився до сьогоднішнього свята, директору ПАП «Дзвін» Радомовому Василю Степановичу, Скалабудівському селищному голові Мирончуку Віктору Павловичу, директору Бурдятівського спецкар'єру Джосу Володимиру Степановичу, підприємцям Заболодній Ользі Богданівні, Шпалєр Степанії, Чернецькій Тетяні, Романчак Марії, Однорусній Степанії, селянсько-фермерському господарству Яві, підприємцю Ясишину Оресту, Філіпчук Надії, жителям Боровицькому Андрію та Бондарчук Петру. Дякую працівникам дитячого садика, які варили сьогодні смачний борщ і готували канапки, нас пригощали. Дякую працівникам школи, будинку культури, які підготували сьогодні такий концерт. Дякую всім учасникам, які від найменших до найстарших, які беруть участь в цьому концерті. Дякую всім працівникам нашого господарства. Дякую футбольній команді, яка захищає честь нашого села. Зі святом всіх вас, гарного настрою і оптимізму. Цінуємо те, що маємо, і працюємо, щоб досягти більшого.